Олег Ляшко, Радикальна партія. На президентських виборах 73% українців сказали ні епохи жадібності і бідності, побудованої владою Порошенка і його оточенням. Ми повністю поділяємо позицію українських громадян. Саме тому фракція Радикальної партії, наша команда всі ці роки була в опозиції до вибудованої Порошенком жадібності системи, яка породжує бідність українців. Але я хочу попередити українців, що система жадібності і бідності, яка отримала в неділю на президентських виборах нокаут, якщо її не добити, якщо її не знищити остаточно, може відродитися. Тому ми пропонуємо план знищення побудованої в країні системи жадібності. Закон про імпічмент президента. Глава держави, незалежно від прізвища, має бути підзвітний і підконтрольний суспільству і громадянам. Закон про тимчасові слідчі комісії. Дієвий парламентський контроль. Запобіжник проти узурпації влади. Зняття недоторканності з президента, депутатів і суддів. Усі громадяни повинні бути рівні перед законом. Зміна виборчої системи, ліквідація мажоритарки, запровадження пропорційних виборів за відкритими списками – найкращі ліки від політичної корупції. Скорочення чисельності депутатів парламенту до 250 чоловік. Цього цілком достатньо для ефективної роботи Верховної Ради. Позбавлення президента неконституційних повноважень, які Петро Порошенко привласнив собі для того, щоб збагачувати себе і власне оточення. Реальна судова реформа, повна заміна усіх суддів, прямі вибори суддів народом, за прикладом американської моделі і багатьох інших. Кінець епохи бідності – це першочерговий перегляд меморандуму з Міжнародним валютним фондом, зниження цін на газ і на комунальні тарифи. Коли новообраний президент і його команда кажуть, що це вони за це не відповідальні, я хочу сказати, що відповідно до Конституції президент має право скасовувати рішення уряду. Саме президент Порошенко підписав меморандум з МВФ, на підставі якого українці сьогодні платять космічні тарифи. Ми звертаємось до новообраного президента негайно вимагати перегляду меморандуму з МВФ і скасувати рішення уряду про підвищення тарифів. Кінець епохи бідності – це радикальна зміна економічної політики в інтересах національного виробництва. Це негайний перегляд бюджету, щоб вичистити звідти всі корупційні схеми, закладені уже колишньою владою, і зекономлені мільярди на підвищення зарплат, перерахунок пенсій, на житло для молоді і відновлення справедливості. Кінець епохи жадібності і бідності має наступити. Дякую вам. Від фракції